Ця жінка до лікарів не зверталась, бо завжди почувала себе добре. Пухлину виявила сама. Я звернулася вчасно, мені зберегли грудь. Я дуже цьому рада, що мені зберегли грудь. А пані Валентина перевірялась у лікарів щорічно. Каже, зміни помітила через півтори місяці після того, як вдарилася. І мені тут секторно виділили ту частину. І мені вдалося зберегти. Тут тільки частковий. Так, я дуже вдячна лікарям, дуже вдячна. А ця жінка свою недугу виявила випадково. Молочну залозу мені вдалося зберегти. Дякую золотим рукам наших лікарів. Діагностували ранню стадію, і я бажаю всім жінкам дуже серйозно підійти до цієї проблеми, не запускати, ходити на обстеження, ходити на УЗІ, робити аналізи. Тому що рак – це хвороба виліковна, але залежить це від нашого ставлення до цієї проблеми. Якщо ви будете ставитися серйозно, то все у вас буде добре. А от пані Зоя боротьбу із раком вважає особистою справою, отож очолила свого часу громадське об'єднання, яке допомагає жінкам долати хворобу. Статистика підтверджує, що виживають найсильніші і ті, хто оцю образу на цю хворобу вичленив з голови. Тобто забуває про те, що вони хворіли. Лікарі кажуть, статистика захворювання на рак грудей в краї щороку коливається майже в тих самих показниках. Від 400 до 500 хворих реєструється як первинне захворювання грудної залози. Це на території нашої області. Більше 500 жодного року ще не було. І це дуже добре, що не було. І менше 400 не було жодного року за останні десь 10-15 років. На обліку стоїть більше 2000 хворих з злоякісними пухлинами грудної залози. Захворювання збільшується, але вона незначно збільшується. Звісно, є психологічний бар'єр у пацієнтів, які через ті чи інші обставини не хочуть звертатися в онкодиспансер, але коли ті пацієнти, коли відвідують цей заклад, отримують спеціальне лікування і побачать результати, позитивні результати його лікування, тоді, звісно, в них змінюється думка. Все залежить від вчасності звернення за медичною допомогою саме до спеціалістів, до мамологів. Також залежить від об'єму і правильності поставленого діагнозу та його лікування. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.